30 нових хворих на коронавірус в області за добу. Недугу виявило у 16 огніпрян, 7 криворіжців, 4 жителів Новомосковська і 3 Новомосковського району. Загалом на Дніпропетровщині 1364 підтверджені діагнози ковід. 27 людей померли, 1074 пацієнти одужали. Тим часом в Україні за останню добу виявили понад 1000 нових випадків коронавірусу. Загальна кількість інфікованих перевищила 67 тисяч. На сьогодні в 21-й лікарні очікують свого результату 10 пацієнтів та отримано вже 244 негативних результати. Жоден із пацієнтів не підключений до апарату штучної вентиляції легень.